Затестимо сьогодні, друзі, електроланцюгову пилу від JTM. Подивимось, на що вона здатна. 2 кВт потужності, шина в нас 40-ова, ось стільки в нас обертів. Розпакуємо і подивимось. Що є в комплектації? Інструкція для цієї пили. Захисний кожух. Сама шина JTM. Ланцюжок. Пізніше подивимося, якої він фірми. І ось сама наша електропила. Ланцюг, що йде в комплекті, не знаю, що за фірма і наскільки він якісний. Хто знає, можете відписати у коментарях. Збирається все легко і просто. Відкручуємо, знімаємо захисний кожух. Далі одягаємо ось цю шину. Підтягується все легко і просто. Червоним цим натяжним гвинтом і далі затискається ось цим. Перевіряємо натяжку ланцюга. Ну, це вже ти дуже сильно натягнув. Чуть-чуть відпускаємо. Відпускаємо. Так, відпускаємо буквально там пару міліметрів. Пробуємо ще. Ось так буде добре. Тепер затягуємо. Далі в бачок заливаємо мастило. Лиємо трансмісійне. Рівень мастила ось тут можемо бачити на індикаторі. Залили одну другу і подивимося, наскільки його вистачить. Глянемо, як працює пила і перейдемо до справжніх випробувань. Бачимо, що після того, як ми відпускаємо кнопку, ланцюг зупиняється. Система захисту також є в нас тут гальмо, щоб ми вдруг що там собі не зробили. Якщо всі готові, то ми також готові, але скажу одне, що товариш буде перший раз різати ось такою електропилою. Давай, пробуй. Дерево це яблуня від моєї тещі, вона мокра, стояла фіг знає скільки. І тим паче завдання було для товариша, щоб він врізав максимально тонко, тому що нам на усьому пенькові треба буде врізати багато ще експериментів. Тепер для порівняння покажу вам пилу, яка вже в мене 6 років, колись її купив на ринку за 1200 гривень, якийсь був ноунейм. Подивимося, як вона працює. Тут немає ніякого абсолютно захисту, сама проста. Я вам скажу, друзі, що ну, одразу різницю відчуваю, що 2 кВт JTM, а що ця пила в нас 1800 Вт, ну насправді я її заміряв, тут немає 1800, орієнтовно десь 1600 Вт. Ланцюжок нагострений, так що порівняння в нас дійсно чесні. Товаришу настільки сподобалося різати, що він хоче ще раз показати, наскільки він може краще врізати.
Ну що там, друзі, ви все бачили, ви все чули. Кому треба ось такі підставочки, можемо безкоштовно подарувати. Кому треба терси на підстилку, там під домашні тварини, можете також звертатися абсолютно безкоштовно. Петрович може вам надати. Щоб ви відчули різницю, як працюють пили, ми по черзі зараз включимо кожну пилу. Ну тут зрозуміло, що алко це ж акумуляторна пила, і тим паче, ну, вона там така собі. Різати якісь гілячки в садку. Ця пила, ви бачите, не має ніякого ні захисту, ні плавного пуску, ні гальма, абсолютно нічого. Тут у нас є плавний пуск, є і таке гальмо, і таке, і сяке, і тим паче, що шина тут 40-ва, там походу 30 якась п'ята, чи яка вона. Нагадаю ще раз для хейтерів, що це єдиний в Україні професійний бренд інструментів. Не порівнюйте там з Девольтом, Макіто і так далі, тому що це український бренд з китайськими куріннями. Ось так. Тобто всі усі інструменти, які у нас є в Україні, крім там світових, то вони не професійні. А це єдиний професійний бренд. Я вам буду нагадувати це кожен раз, поки до вас не дійде. Якщо відео сподобалось, можеш підтримати вподобаючкою, а ось цю пилу я її, напевно, розіграю на своїй новій сторінці на Facebook, тому що в мене вже є GTM, і по суті мені ця вже пила не потрібна, вона мені відслужила вірою і правдою 6 років, я так думаю, ще не один рік буде служити тому підписникові, який її виграє.